Моя війна. Документальну кінострічку з такою назвою презентували в Івано-Франківську. Глядачі мали змогу побачити 2 з 4 епізодів фільму, а також поспілкуватися з його ідейниками та головними героями. Детальніше розповість Ірина Некорович. У фільмі автори показали, якою є війна в Україні через 4 історії. Кожна з них стала окремим епізодом кінострічки, каже її продюсер Олег Щербина. Які людина розповідає від своїми власними словами ті історії, які вона пережила, а ілюструються ці історії людьми, які були поруч. Це або сім'я, або знайомі, або побратими. І у нас 3 епізоди, які розказують про те, що відбувалося на окупованих територіях. А саме, продовжує Олег Щербина, про події в Ірпені, селі Сидоровичі, що на Київщині, та Маріуполі. 4-та історія – про героїчний спротив ротного батальйону «Свобода» Володимира Рашука на псевдо «Апостол». Так і називається цей епізод. Це історія того, як звичайна цивільна, абсолютно на 100% цивільна людина приймає рішення стати професійним військовим, як це впливає на стосунки в сім'ї і наскільки це складно. Ну і в цілому це розказ про розповідь про батальйон «Свобода», тому що він там служить. Володимир Рашчук родом із Маріуполя. У довоєнному житті був актором театру та кіно, а після 24 лютого вступив до лав ЗСУ. Воював на Луганщині, у Рубіжному і Сєвєродонецьку. Цивільною людиною я був абсолютно. Я навіть не проходив строкову службу, бо в мене, я казав, у військовому квитку стояла червона печатка, непридатний навіть під час війни до військової служби. Якщо, в принципі, я міг тікати і не служити. Я зробив найголовніший вибір чоловічий в своєму житті. На знімальний майданчик Володимир Рашчук приїхав просто з Бахмуту, дав 5-годинне інтерв'ю та повернувся назад. До епізоду також увійшли розповіді дружини апостола Вікторії Білан-Рашчук та командира батальйону «Свобода» Петра Кузика. Я не все можу розповісти для мирних. Я розумію, що їм не треба наші там подробиці рукопашних боїв в окопах, хто як виживає. Ну, тому що це цивільне мирне населення, ми для того працюємо, щоб тих жахів війни не знали. Але, дивлячись на героїзм хлопців, на саможертовність хлопців, я розумію, що про них треба писати. Епізод про апостола був одним із 2, що презентували на прем'єрі в Івано-Франківську. Інший називається «Сидоровичі». У ньому розповідається про звірства росіян в окупованому селі на Київщині. Це мій брат Євгеній. Він був дуже чуйним і дуже добрим. Завжди готовий прийти на підтримку. Женя поступитися не можна. Його, каже, застрелили і його спалили. Церкву завезли і утром поховали. Для франківців вхід на прем'єру був безкоштовним, а міський голова від імені громади перед показом фільму передав Петру Кузику 200 тисяч гривень на потреби батальйону. Це завдяки франківцям, які кожен кидав по 10, по 20, по 50 гривень. Ці 2 кулька, то я передаю, щоб вони якраз зараз їдуть туди. Їм дуже потрібні ці кошти для відповідного ремонту. Я передаю Петру вам, тому ці 2 кулька вам. Також документальну стрічку «Моя війна» планують презентувати на міжнародних кінофестивалях для іноземної аудиторії.